Вас вітає Політека Ньюз. Сьогодні спілкуємося з політологом Володимиром Феценком. Пане Володимире, доброго вам здоров'я. Добрий день, вітаю вас. На тему шоу-бізнесу будемо говорити крізь призму політики. Звісно, що йдеться про Філіпа Кіркорова, який залишається народним артистом України. Цікава історія навколо нього склалася. 23 червня його занесли в список осіб, які загрожують національній безпеці України, а 27 червня його виключили. Тобто, фактично, людина всього кілька днів загрожувала нацбезпеці нашої держави. Що, зокрема, ви думаєте про цю достатньо суперечливу історію? Ну, насправді, це така дуже показова ілюстрація того, як діють наші інституції. На жаль, одна з головних інституцій в сфері національної безпеки – це Служба безпеки України. От такі суперечливі рішення, вони не додають поваги до СБУ. Тому що мають бути певні принципи і певні стандарти в відповідних рішеннях. Да, ми всі розуміємо, що Філіп Кіркоров не головна і не найбільша загроза для національної безпеки України. Але в чому головна причина цих санкцій по Кіркорову, цих заборон? Вони ж не тільки по Кіркорову, вони по багатьох інших російських діячах шоу-бізнесу, акторах і тому подібне. Йдеться про санкції, про заборони, які стосуються Криму. Якщо відповідна публічна особа Російської Федерації відвідала Крим не через Україну по українських правилах, а порушуючи українські правила, якщо ця публічна особа підтримала офіційно публічно анексію Криму Росією, то за нашими стандартами, за нашими правилами, ця людина має отримати заборону на в'їзд в Україну. Це покарання для таких людей. Це спосіб боротьби за український статус Криму. І це правило, воно діє там в першу чергу проти російських громадян, але застосовується і по деяких інших. В даному випадку треба виходити саме з цього. А чому такі суперечливі рішення ухвалює СБУ, мені важко сказати. Знов таки, це прояв традиційних хвороб наших інституцій, коли вони граються правилами, а не діють за чіткими правилами і стандартами. Так, розумієте, в чому справа? Філіп Кіркоров, він неодноразово виступав на території окупованого Російською Федерацією Криму. З огляду на ті афіші, які от є, зокрема, в інтернеті, він планує відвідувати і надалі Крим з концертами. І це, звісно, що суперечить у цій політиці встановленим юридичним правилам. І тут все ж таки попри це знімають оце рішення. Ні, не йдеться про те, що знімають. Я ж кажу, оце заява СБУ. Я думаю, що ми найближчим часом побачимо перегляд цієї позиції. Перегляд, тому, що, так. Вона, саме тому, що вона суперечить українським правилам і стандартам. Це був плювок українських наших правил і стандартів. Да. Якщо ми проводимо Кримську платформу, от плануємо провести, якщо ми постійно нагадуємо про український статус Крима, караємо людей, які порушують наші правила по Криму, чому тоді виключення має бути для Кіркорова? Вже є маса критики на адресу цього рішення СБУ, обґрунтування, яке було, що нема судових рішень і тому подібне, чи там щось інше, скасували якісь судові рішення. Будь ласка, відновляйте це. Це ваше повноваження. Так що, я думаю, що це зараз питання відповідальності, я б сказав, принциповості в діяльності і відповідальності Служби безпеки України. Мій прогноз – заборона на в'їзд Кіркорова в Україну в зв'язку з нашими правилами буде відновлена. Ну, а поки у Кіркорова цвіт настроєння синій. Пане Володимире, дякую вам. Політолог Володимир Феценко спеціально для Політика Ньюз.